На подвірку стоїть пані, а сукенник тисяч на ній. Те сукенка, те сам п'юрка, оце пшечиш наша курка. А які ви ще знаєте вірші? Вас такі цікаві знаєте? Чекайте, я себе нагадаю. Я тільки віршів знала і я забула. Хлібець, хлібець пеклюваний, ще й маслом посмарований. Весело кличуть діти, аж радість в очах світить. А чи ви чули, дітоньки, скільки пішло роботоньки? Заки той хліб удався, до ваших рук дістався. Ось послухайте. Найперше плуг рилю орав, при скибі скибу рівну клав, а бруна ходила, ті скиби скородила. Як вилетів вже й воронок з гнізда, прийшов на поле, ось тут газда. Він зерно землю кинув з щасливою годину. То зерно вкорінилось, зійшло і зазеленілось. Дощі перепадали, пшеничку підливали, і виросла пшеничка, буйна, густа, аж подивитись мило, як поле зародило. Прийшли жнива, серпи блищать, на поле скрізь снопи лежать. Снопи поскладали в копи, а за тиждень б'ю, та й звезли їх до шопи. В шопі помолотили і до млина наготовили. Почув це млин над річкою, як став годіти нічкою, як став годіти днину, молоти у муку без опину. Це ж праця не абияка, шануйте ж, діти, рільника. Чекайте, я ще мила. Заяч і курка. Раз пан Заяч Заячинський з поглідного вранку знайшов собі лан капусти та сів до сніданку. Сів вигідно, свіже листя в тариль накладає, зручно на вилки встромляє, смачно заїдає. А напроти хто надходить? Курочка Марися. Добрий день вам, чом так рано? Вийшла перейтися. Пане Заяць, вам десь певно хрубачки смакують? Що? Я їв би таку погань, чи пані жартують? А звичайно, як то курка до сварки готова. Їсти хабаже зелене, мов яка корова. Моя пані, каже Заяць, в світі різні густи, а вам хрубачки смакують, мені лист капусти.